Де там нам музичка? Гудьбочка, буду гудьбувати. Так, се на половку даме. Так, даш, айно. Ну, добре, тепер треба написати, що пішли сме. Бо люди, може, не знали. А тако знав, тот знав. Сяк никав кожен раз, коли починав стрім, та перві 2-3 минути просто пробував зачати. Пишу всьому ж никайте, пойте никати, позирайте, пойте позирати. Вайда як так. Так, Костя там ід нам уже почав прикапчувати. Добрий вечір. Можете й поклонити. Батко там низько. Так, пішли ми. Папіна смета... Папіна та й сметана. Добрий вечір. Добрий вечір. Мися з вами не знаємо. Ви тут низько у перший раз, безумно. Та що? Бавимо низько Майнкрафт зась. Здоровлічка, Роберте. Тебе давно не було. Ти видав то-то. Ти видав Майнкрафт не любиш. А RimWorld давно ось ми не бавили давно. У мене ся у самобавці много чого назбирало. Послідній раз якийсь ми бавили та поклавим був ферму лави, та й поклавим був ферму желіза. Та й сись у цей час я збирався з матеріалами аж убим клав штреку. Значить, що мені треба на штреку? На штреку мені, ясне діло, треба колію, на котру мені треба Ой, господи помилуй. Треба почекати, аби ся прогрузило. А, ти лиш півницю пропустив, добре. Значить, на штреку мені що треба? Мені на штреку треба много желіза, много золота на енергетичну колію та й много каміння на сам путь. Я собі придумав путь, який я буду класти, значить, маленьком си вже нашпорував ресурса. Ти, Прокоп, порозумівем тя. Добрий вечір. Добре. Маленьком накопав каміння. Плавлю то каміння на нормальний камінь. Між іншим, можу обновити лаву. Добрі. Так, ту їм уже маленько нашпорив. Дораз половка сеї лади, сися лада повна, та й ту ще піціцько. Ради декорації можеш частину з них перечинити на цікое ще замохнатілоє кам'яної цегля. Мені сьогодні воно буде визирати доста файно. Мені цього шпора є много мало, та я маленько проапгрейдив собі ще туйки плавильню. Може сте виділи даже. Добрий вечір, Ford Focus 110. Ну, ту мене теж плавильня на 2 шпори нараз. Мені ся дуже полюбилася ця задумка, що ти кладеш у одну ладу, воно ся розмітує нараз на 2 шпори, то воно фактично удвічі май скоро пече. А цяким си прокачав склад, може так уповісти. Ну, а що ще інтересного ся стало з того моменту, як ми стрімили напослід? Припарадивимося маленько сперед хижов. Уже в мене тут є нормальний путик, двері, все дуже чичашне, файне, косичане. Тепер і ця хижа вже менше похожа на якийсь такий просто богачівський замок, а вже має похожа на нормальну хижу. Мені це вже має любити. Значить, ту їм поклав сесі стовби,
з світлом, з лампушами. Та логічно буде туйка класти штацію. Довго думав, це класти штацію туйка на підйомі, це класти штацію туйка в ямі. Як думаєте, що робити? Місяць мож то якось закомбінувати. Йой, ударився. Теоретично мож і в ямі, бо туди треба буде пролупати сесе гет. Треба буде сесе пролупати. Та й маленько переживав, як буде із підйомом. Бо я хочу, аби штрека була на висоті, бо вона була на такій платформі. Дораз укажу, яку мав задумку. Видав, буде смисл попробувати то покласти. Так. Ну, як вивчити? Пробувати, да, що писати, казати, сутно то книжечки, хоч немного. Добрі, беремося туди до якої пробної цегля. Треба ми було ще, знаєте що? Хотів їм глуболубкові плити ще вчинити. Сяк. І Гарадичівня суд. Гарадичівня не є. Треба ще і Гарадичів вчинити буде. Добре. Треба нам продумати, як то буде. Значить, я попробую перший такий пробний стовп покласти. Значить, кіть будемо йти з ідеєю, ось на уровні сього у нас буде йти сюди десь. Та в того боками треба буде. Воно не буде йти фуртруно, і в тому має велика біда. Мені його ліпше зачинати, ким маю право. Значить, десь туйка. Є насправді смисл класти туди штацію вгорі, аби і платформа починала май з високого міста. Значить, аби платформу почав виціть вести. Та аби туй була штація. Та значить, десь так і вчиню. Ой, я щось так виголонів. Добрі. Туди зачнемо. Значить, як я ото хочу. Аби воно було на 5 блоків широкое. То вже так. Значить, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Я зараз швидко об'ясню. Ну. Видержіть минуту. Може 2. Най собі то намалюю. Ну, сяк. І далі центральний та й бокові. Будуть теж сяк. Це буде дуже масштабний проєкт. Ну, а сюди буду і сі класти. Так, значить, на цьому середньому буде колія, а на цих бокових буде нич. Ну, насправді не нич. Ну, та є смисл тут зачинати, то туди покладу си ту штацію. Тут є якраз файне місто. Та й це місто не я тут чинив, вся платформа туйка вже була. Ще ми щось хибить декорачне. Значить, ще можеш по бокам
гіпотетично знав, як би то ще припарадити. А ну, попробуємо. Так. Да, як так би було. Туди, правда, у мене вийде платформа вже дуже-дуже широка, навіть преширока. Може, аж таку і не треба. То вже вдав лишнє. То я собі вже придумав. З якої буде доста. Бо і так, і це буде дуже неекономно по ресурсам, і я це нігде шуга не докладу. Як би то оптимізувати? Туди може цей нижній шар забрати, а най буде не в 2 блоки товстоє, а в 1 блок. Ай, ну того буде доста, чом ні? Значить буде біла, чорна, біла, сяк буде. Добре, йдім раз виспимося. Ай, ну буде штрека, так казав. Вовкуне, здоров. Прийшов ось якраз у час. Я тобі розказував, як буду шорити штреку. Та вже потихеньку туй експериментуюся, ось як би то могло визирати. Значить, ники що си придумав. Бо в мене путь був десь сякий. Ось, буде центральна лінія, туйка буде сама штрека. Ось туйка буде колія йти. Туй буде сякий півблок із темного глуболубка. І далі ще один бортик такий би був. Значить, цей нижній шар я туди збурав геть, мені його не треба. Мені доста буде всього верхнього. Айно. Тут дораз повозберу. Розказуйте, як ви ся маєте низько? Вшитко у вас добрі? Ой, тут ще й дораз не подосягав. Гарадичі тут і теж не пропадуть. Я буду на стовпах основати їх. Треба раз просто придумати собі. Треба собі зробити один такий. Один кус, котрий пак буду просто реплікувати. Буду його повторяти. Добрі, закіть пиво. Закіть пиво, я доти добрі. А що, без пива вже не добрі? Як ото? Мало не досягав. Ну, добре, туди у мене план понятний. О! У нас гості. А ну никайте. А, я ще дека рибу й мав, та знайшов їм який забаяний лук. Коротше, в мене є перший, мій перший айтем із тим, із оправу. Ні? Що там по клавішах мастиш? Де йдете? А! О! Трафив їм! Ха-ха! Або тут десь утікат. Ну, пой. Пой. Ха! Слідучий.
А де вони пішли? Такої гибання не виділи. А! Ха! Єден се обстав. Їх лиш троє було. Мова стріла. Дякую. Хоба. Нота я мештер. Вони в мене не раз не стрілили, не раз не стрілили. Хоба, хоба, хоба. Ха-ха. Так, треба випити молочка. Маленько би се полівило. Що? Хмаримо зелений докить знайшов їм všetky букви. Ти вижу, хочеш заперфектнити собі латинку, ні? О, корова. Ну, та й кіття мете, я і смереку знайшов. Та вже в мене і смерека суд. Ну, як знайшов їм? Направду, купив їм. Був тот путівчий шифтар від мені. Та купив їм від нього смереку. Добрі, значить, треба нам, знаєте, що придумати? Тут у мене буде гиби опорний стовп. Айно. Йой. Тут у мене буде перший опорний стовп. І тут мені якраз пригодяться гарадичі. Оцяк. Не сяк. Іншако. Стань на місто. Сяк. Ну. Тепер. Сюди ми ще треба одну. Це покласти гибило. Та й сюди ще одну. Ну, сяк буде файно, сяк буде іпно. Значить, це в нього буде опорний стовп, котрий буде держати цю платформу. І на цій платформі буде штрека. Мені сьогодні це дуже, дуже раціональна ідея. Плюс, воно буде файно визирати з моєї хижу, котра точно так із комбінації темної і світлої тигли вчинена. Ні? Файно буде. Вони чекають, коли золото дістанеш. Камінь грабити їм не треба. Або мало се не порозбігали були, ні? Це робить автоцензура? Я не знав, я ніч такого не говорю нетрібного. Яка тобі набити автоцензура? У чатові це голосом. Я не розумів, за що кажеш. Голосом видав не є ніч. Юй, а знаєте, що ще знайшов? Ну як знайшов? Купив їм мох. Потючий шифтар був від мені та продав мені мох. Кампець. І це дуже круто. Бо мох відпирать нам великі можливості. Пак розкажу. Ну, значить, що нам тепер треба порозуміти? Ось де буде слідуючий стовп? Ось які довгі будуть ці дараби? Так. Ну, я собі все так у голові придумав, я це ще не пробував класти, і мені ся виде, тож... мені ся виде, тож визира дуже даже добрі, ні? Кіби воно знало за наше ланя? Ну, пак, ото напряму залежить від популярності, знаєш, може буде, ми не знаємо.
Добрі, значить, старт у мене є. Сюди я собі, уже коли буду класти штацію, туйка, та вже собі туди якийсь заход учиню. Значить, поникаємо, кілько воно у мене довге. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Значить, 20 блоків достав би класти вже опорний стовп. Бо я би хотів пробувати чинити єднако. А треба мені буде ще й городину. А ще ліпше було з собою то носити. Ага, а опорний стовп даже не на... А, ні, туйка. Значить, туйка у нас опорний стовп. І тут у нас 21 блок від нього. Доста вже обкласти... Доста вже обкласти то-то. Стовп, ще один. Учинім 25 хоч. Найбуде так. Мені то буде нормально. По через кожні 25 блоків класти опорний стовп. Значить, йой, я ся вдарив був десь. Значить, туйкам налечу 21, 22, 23, 24, 25. Добре. Йо, я ся був ресурси, які я назбирав, мені то до Ленгарьова не застане. Ленгарської ген там аж за тому. Ні, не варштака, і треба з собою видав то носити об пилу ту на камінь, знаєш. Можеш це вчинити нову. Та й треба мені буде гомбичка туди. Треба ми ще... Ні, то не ту, то не дули. Сесемі треба. Треба ми буде і городину. Йой. Треба ми буде і городину, або кроме городини... А як тут і гомбички чинити? Туй видав, ні? Айно, сікі. Хай будемо раз спати. Айно, золота треба буде читаво много, бо я не знав кіко. А золота в мене насправді мало. То мені, значить, треба буде ще в процесі йти копати. Ну, я не кажу, що ми низько дочинимо штреку, бо насправді на то треба буде дуже много ресурсів. О, павучок. Павучка би треба забити. Все нормально? Йой. То нормально ж ті корейдерів уєнно приходять. Господи помилуй. Семізя не любить. Фух. Ну, кріперу то було доста нестандартно. Я не чекав. Я не чекав кріпера. Зато некайте гіндивня хаща вирастат. Дотися нап'ємо молочка. Щось много цих рейдерів ходить. Перше кабили, та й тепер ще раз. То нормально сяк. А, никайте, у мене тут є СС. Local Difficulty 262. Я чув, що від того залежить, тож на кілько часто будуть приходити ССі. Ось на кілько часто до мак будуться спавнити шлеякі моби.
Так, молочка з собою фур треба носити. Файно мси тут припарадив, ні? Ту їм вже закрив чурсись маленько. Вшитко в єному стілові. Так. І сихуня вже нафармлено достає, лиш уже метіко не треба. Сякі з добром не ходять. Так, і сем хотів вивречи, і се, та й ачи вшитко. Ачи вшитко добрі. Це не хотів їм з темного світла то докласти, бо було іннако з цим. Та туди мені не сесі треба було чинити, а й темні. У мене глуболупка не так і много, то треба буде йти копати глуболупок ще. Туйня лиш 5, 5 то нич. Дораз поникаємо, як воно буде мені пасувати. Були у нього десь лампуші? Он 4. Тараз доста. Ну, тот кріпер мені дав. Ну, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Добрі, поранно. 25 блоків маємо. І почерез кожні 25 блоків будемо ще чинити собі то-то. Світло та й стовп на опору. Тут би ми треба дащувати цикое. То буде 2, 3, 4. 4. Нормально по висоті, ні? Файно буде. Челядь з добром по хижах... Ах, челядь з добром по хижах сидить, ну. І так. А чи й не піло так, ні? А ну йдім поникаємо з боку, як воно визират. Ганно бити. Ну, а на чому гомбички брав? Фоса! Ха-ха-ха! Лиш видав їх не треба на кожну, доста буде по через єнну. По черезину теж файно, ні? Ну, а тут буде колія, і через кожний там кількось.
чи доста буде якраз по через кожні 25 блоків класти то редстоун. Буду видіти. Бо з тими членами пісками то ще треба мені буде експериментувати. Ну, сюди мені треба, значить, туйка. Туйка буде опора. А там мені треба було все маленько не продумав, аж як я то все буду чинити насправді. Чекан ми треба, фейсу ми раз не треба. Ну. Сюди. Добре. Добрі. Так. Ні. Не сяк. Як його туди впалити? Пана ти руського. Хмара ти зелені. Ну. Сидив бися з цими руками. Та ти куди? Кілько мож. Сяк. Но. Наконець. Це буде дуже довгий проєкт. Що? Ейбо текст перегружений виходить. Та не перегружений. Ну, кому як? Чехам видиш нормально. Ну, всяк добрий. Так, і до мене ікати. Це він здалеку буде дома. Слухай. А доста поранно. Не помінялася там орієнтація кнопок, там якраз нормально все. Поранно. Мені це любить. І це буде добрий приступ. Значить, 25 блоків туди. Стовп. 25 блоків туди, стовп. Добре, треба буде, значить, лампу ще начинити. Файно. Значить, зачаток маємо. Зачаток маємо, і він буде туй. Це туй піцицько розширимо, і буде порядок. По через єна. Все файно. Так. Що це був за звук? Ноги, де вижу шкелет, зомбі. Тут маленький зомбі видав був. Добрі. Треба ми редстоун. Треба ми редстоун. Гомбиці не руно покладені.
На первів. Слухай. Ага, точно. Йой, правду кажеш, воно як... Ага, як воно паскудно. Я ся тепер приникав, що... Ага, і сі так, а подакотрі горизонтально. Порозумівем тепер. Воно мені ся й не вело в очі. Було. Ну, а сі горизонтально, слухай, точно. Ну, а я й не доникав був. Направду. Угу. Так. Десь у меня tryhard мод. Ну, поки як. Треба ми було що? Треба ми було... Як у нас тут з камінням? Нормально, плавиться. Потихенько йдемо на то. Золото. Копачівля. І йдемо на то. Значить, треба нам... А чого? Ну, а ясне діло, що нам ще й желіза треба буде. А де колія? Не є колії? Є колія. Вона просто чогось не відкрита була. Ну, всіх буде... Ну, раз ми много не треба є пенсії. Електроколія, а цяк буде, значить. Учинім раз пару. Та й треба ми буде от цих. Ну, 48 та 48. Йдім туди никати, як ми то організуємо собі. Туди. Ну. Йдемо пробувати на кілько того застане вообще. Наприклад, це тепер ясне діло, що я тут не буду. Тут будеться класти штація. Я тепер чисто на пробу хочу поникати цього єдного. Мені застане вбимся дуюсь аж досить. Кіть застане, та туди туй кладу редстоунову факлю. Да, як треба себе придумати, як то буде. А треба ми ще возик учинити. О том я міг додумати скорше, що треба ми буде возик.
Мигалю. Добрі, тогда... Або туди з двох боків треба буде чинити цику. Ну, справедливо. Туди треба буде і там. Ну, добрі. Поникаємо, як воно буде фунгувати. Значить, як я буду з штації рушати, воно мене буде розганяти доста сильно. Ну, будемо сюди дійшов. Добре. Все, тоді 25 блоків буде широкою. Тоді мені тут не треба сяк. Тут будуть прості тигли та jedna редстоунова факля. Добрі, значить, план у нас є. План у нас є, як буде визирати наша штрека до Мак. Доста скромно, я би повів, доста скромно. Що? Було б смішно, кіть би згепнув долів. Ти би хотів. Ти би хотів. Ви б лиш хотіли б стрімер страждав, ні? Сяк би сте хотіли? Сяк бись хотів. Треба міти. Добре, майтеся. Здоров, галичанине. Як ви ся маєте? Ники, що в мене є? Я буду класти штреку. Чинимся, який вже доста читавий міст. І сякими дарабами по 25 блоків буду його тягнути далі. Треба нам продумати, як воно буде йти сюди. Доки я можу йти руно. Сюди я ще буду йти руно. А тут вже чи треба буде завернути. А от можу йти і майдали. А, ні, ту яма. Ту яма сперед в яму треба буде завертати. Кілько би не було туди. Да, як так. Можете якісь маяки може накласти. Як я собі то планував. Що, контент хочете? Як? Галичанам співчуваю. Добрі. Я се можу накласти маяки. Значить, там 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Видав? Я ся не збив. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Фух, не збивимося. Господи. Ну, то я се тут можу накласти маяки. Будемо відео. Далі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. А цяк, значить, уже повернемо, а далі пак ще повернемо туди. Нормально всяк де. Що кажеш? А, контент вже двічі приходив, щось у них не вийшло. Та бо я сильний. Я сильний. Як ви ся там маєте? QWERTY UI POP? Що?
А, щом забив? Забив їм... Ю, щом забив. Забив їм за дуже важний компонент. За естетику. Я туй нащо тільки за мохнатілого Бруговчака з собою брав. Так, мені це не треба. О, у сміттям вер. Я з собою нащо брав тільки за мохнатілого Бруговчака, бо пак не основати, це що? То на сьому треба. Сяк. Ще би один не піло взяти. Або в мене місця вже не є. Треба щось викласти. Так, а чий... так, саму штреку раз викладу. Мені це раз не треба. Та й все. Так буду йти никати обом раз саму основу клав. Айно? Айно. Треба ми буде чи новий чекан. А, точок у мене не є. Треба би ми новий чекан іще на всякий. Вижу, є чого співчувати. Ну, добрі. Все може чинити майіпно. Пораз сюди будемо давати сякі. Тут сесю видав не мусив, то не буде дуже видко, а вититі звон я хочу давати деколи естетику ж такий. Ай! Ну, під старовину. І тут пораз мож. Ну, так буде поранно, так буде поранно. Сихуня просто ще є. Треба було взяти ще. Ну, татуй зверху вчиню сиштацію, та й буде добрі. Низько, між іншим, хлопці, не будемо довго стрімити. Бо єся чим зайняти всячиним. Тільки мені треба всяких інструментів у руках тягати. Або файно все хожу препаратив, ні? Мені сьогодні дуже поранно. Ну, татуйсьме. Значить, треба нам буде ту один. І вицітять цяк 25 дарабів до нашого маяка. Ну, то вже туй. Айно.
Як буде йти? Мені це веде дуже файно. Мені це любить, як воно виходить. Так. Ож пут старовину. З тим не можеш теж аж повного перебирати. Треба так, аби було акурат. Йой, це тут вже не мало бути. А! З якоїсь хотів. Контент? О, файно, файно. Ну, із тих усіх ресурсів, які я собі заготовив, я тепер так никав, як воно йде, то я си думав, що я може і половину штрек до ленгарського не докладу. І найвелика проблема у мене буде не в каміньові, а й у глуболубкові, та й видав у золотові. Кіть я си... Ну, як се тепер можу представити, який мені треба буде енергоштрек, та видавання золота не застане. Контент полетів, ну. Що там упало? Контент полетів. Ну, далі. Тут тоді буде то та. Рама. 3, 4. О, 3, 4. Лиш не взяв їм тут і лампуші. Ну, правильно. Мені все любить, як воно виходить. А аби який замохнатілий бургучак робити, то треба ліани. А ліани сутуня у тому, в ленгарському. Я сюди ще не носив лише. Що пише? Зачав читати мангу єдну Chainsaw Man. Раз доста файно є намальовано. Я за такі нові штуки дізнався з мемів. За Chainsaw Man так само дізнаємося. Це як буде? Челянник ножовка? Це що? А що мся вернув? А що мся вернув? Міг їм дали тягнути? Ні? Все в нього все є. Той штрек у мене треба, ніки як шиковно біжу. Ну, ще 25 з цих якраз у нього має бути до слідучого. Треба мати з собою ще й стак земли, або міг тут і дочасні блоки класти. Сяк. Ти туєш мене. Ти туєш мене, ти треба нам взяти блоки. Overrated. Ну, я за нього раз ніч не можу поїсти, самі знаєте. Файно вже починати визирати. Любить мися.
Нігде не пропустив. Нігде не пропустив. Значить, так ся мало зайти. Айно, сяк ся мало зайти. Добре. Треба ми буде й нових гомбиць і всього. Жибовня маленький, убив все, то з собою носити. Челядник бензоножовка. Тоже пила не ножовка і піла. А як ото дефінувати? Що є ножовка, а що піла? Як би то повісти? Сих хоч 3, та й сих іще 1. Та й треба ми земли. Файно то й в мене. Файно то й в мене. Ну. Яся пролечив, айно. Значить там від айно. Тут з першої, та ну, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Один, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Я не знав лечити. Туди от цього 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Я запутався. Так ми се веде, то ж там на 1 май довгий, не? Тут на 1 май довгий, значить. Тот драб на 1 май довгий є сей драб. Так вийдеш, так вийде. Твоє розстройство почне бушувати. Пила це не пожичка? Я не знав. Не думав. Не думав, що пила пожичка. Главное, споза того, що то слово є в многих язиках, не? Та видкі пожичка. У слов'янських хотім поїсти. Ну добре, може там на 1 блок буде в мене неруно. У тому великої біди не буде. А знаєте чого? Бо це моє газдівство. Моє. І я буду рішати, це тут буде добрі. Ай, ну, не бай. Нормально. Я не натіко перфекціоніст. Капець, ви виділи, які, яку мклав штреку на тому, на серверове.
Порівняв чи з цим ганьба сміх. Та й щось мене ніхто не казав, всі були довольні. Все, Роберт Дорос Лівнегет. Боялися просто майже Кося бо. Кося кого бо. А, мені щось настрімою поїсти за мою штреку? Та ні. Якби Роберт був, то вже би... вже би йшов забирати донати. Казав би, вертай гроші, Мегалю. Дурницю робиш. Ну, ага, а тут мені треба рішити, що я чиню далі. Це завертати вже. Видав, буду завертати вже. Виціть. Туди, там вже видко міст. Там вже видко мій березовий міст. І я би хотів прикапчати. Ну, я би хотів насправді завернути після нього, або тут яма. Яма ще до моста. Не все так просто. Так, ідемо дослідити місцевість. Я просто хочу тут у яму деяку обійти. Значить, кіть вицять 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Я ся вже збив. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. А може і не треба нам сильно яму обходити, так я ся бав. А вже ту й завернемо. Ту йде яма, та над ним завернемо в того боку. Нормально буде. Угу. Ага, тут ми ще позабивали за туті. Дораз учинимо. Не є біда. Ха! Кікомош. Добрі, добрі.
Тут можеш один просто упалити. Так. Цяк. Та й цяк. Та й цяк. А з того боку. Та й з того боку сіки покладу. Ну. Ну, поранно буде. Це ми просто такої біля хижі, та ту й мушу мати в порядку, то-то. Оцяк. А де ми була модна лопата? О, файно буде. Ти ту ще треба буде. Ту йому чинив. Добре. Так, що там пишеш за яму? Розумний яму не обійде, розумний яму буде міряти. Та я не яму міряв. Я міряв, скільки мені до ями. Так, а чи я не мушу тепер з собою носити золото? Та й сись редстоун лишній. Та й даже угля. Та й ще не мушу з собою носити кам'яну цегляну стіну, котру я нікуди не хуснув. О, никайте. Я си накупував корали. Та я си так гадав, що я видав покладу собі дома фонтан якийсь у дюрці. І там будуть у ньому корали. Десь біля штації недалеко. Мені ся буде любити. Ну, та є в нього сякое. Кюстка. Кістка. Кістка. Кістяний блок. Серйозно? Знаєте, як я його вчинив? З кістяного пороха. У мене такого ще повно. Пойте вкажу вам. Так, тут йде в нього газдове газдюство. Никайте кілько в нього всього є. І з цього дуже красненько чиниться. Де ми є? Кістяний блок. Никите. Ха-ха. Капець. Я з цього буду щось класти. Я може з цього таку штацію покладу. Ну, та й хотімся маленько зайняти ще тераморфованням. Я відео на інтернету, що мені треба мох класти, та я можу мох плодити просто кістяним порохом. Ота задумка мені ся дуже любить. Кістка, ну. Просто блок кістя. У мене його 35 штук. А що хотів? Хотів мені ти дали штреку класти. Стоп, качає. Боже, хорони. Пау, біч, мазафака, струє, пак. Так, Сколько там блоку? 25, 24, 25, 25. Айно, мигаль не чує, покладу 26. Кікозавр 26. 23. Чекай, тепер мушу туди додати 23 гривні.
Чекай. 70. А. Ти на то 23 і загнав, босяк було, ясно. Ого, не знав за такий блок, достоправний цвіт має. Я теж не знав за такий блок, а оказується, що може так складувати було. Іо, я не сюди хотів. Хотів сюди, ще там то докласти єдно. Так. Так. Маре, ти зелений. Як мене це все деколи мерфелить? Добре. Добрі, не є біда, абсолютно не є біда. Маленькому упав, маленькому ся вдарив, абсолютно не є біда. Порядок. Порядок. Значить, колоном вже всі обріхтував, які є. Ідемо туди далі. Треба си було видав придумати якийсь другий метод, як вилізати на систему шиковно. Ну вже раз як є. То вже будемо планувати далі. Раз і ми запланували красний путь. І це буде дуже парана штрека, я так думаю. Ну, а дякуючи тому кістяному порохові, дізнаємося, що на кістяний порох можу компостерові перечинити почти вшитко, що росте. Так і дораз вшитко. Отровну булю не можеш. Отровлену булю не можеш то. Не можеш перечинити ніяк. Парада. Мені ся любить, як виходить. Так, тепер мені треба придумати, як у шиткі трібні букви у один рукаші скласти. Да, як си придумаш? А котрі тобі трібні? Бо по тому, що пишеш, не дуже розумів, коли ти хуснуєш трібну букву, а коли не дуже. Ну, конець. Туй будемося вже розвертати. Значить, туй все піде на це один блок вперед. Леповий. Ну, ясно. Прийшов Мацур до мій. Бо сте знали просто. Це вам важна новина. Доставу цирка. Що кажеш? Доставу цирка. Дістав от цирка? Сірок до тепер. Зараз ще й від мене дістане. Не на кілько можеш ходити по вулиці. Тепер сірок до мене приставав, щоб я йшла до окна. І гойкала на Мацур. Ну. А як він прийшов, то достав. Ну, всяк старший мав чинити. Коротше, втік Мацур, ну як утік, просто вийшов на вулицю гуляти. І дотепер його не було. Добре, значить, як воно буде завертати? Тут є один блок.
Туй буде другий. Кругом нього йти. А! Господи. Я мало не впав у яму. Сість буде сюди. Сяк уже. Айно. Добрі. Сяк, та й тот. Не досягну. Треба мені ще єден туди. Добрий раз цих накладу. Нова зира дуже файно. Мені ся любить, як стилістично у мене ся получила. Я собі її так в голові намалював. Був. А, добре. Фух. А я вже подумав, що я ся по суті з тим профількав. Ні, я ся не з Мацуром здоровкав. Прийшла Олька, вона якраз Мацура глядала по вулиці. Як по вулиці? Він вийшов, був у дворець мало похуляти і просто дуже довго ся не вертав. Тепер він ся вернув лепавий, та й старший Мацур дав йому по голові. За того, що його так довго не було. Аж дістав. Дістав за того, що ся стратив. Так. Сяк туди. Та й завернулись ми, ні? Айн. Ура! Завернулись ми. Айбо, то там у нас буде туйка. Де в мене є? Туйня має бути тут. Рамища. Туйка та й туйка, ні? Ну, парада. Що ми з собою треба буде ще взяти? Сих тиглів ще мало. Сих тиглів ще мало, дуже мало треба взяти ще. А глуболупок всякий інший такий дуже. Тимеш пінькати. Мені ся дуже любить. А, знаєте, що я ще знайшов? Я знайшов смоловий чанк. То чанк, де много смолівся спавнить. Тут їх не є. Ну, тут і смолі. Знаєте, за які кажуть. Такі великі бамбулі із смолів. Ага, добре, єден на СС пущу, єден ще на СС пущу, значить. Єден ще піде на городину, а єден ще піде на плити. Та й рахуйте все, ти, у мене глуболупка вже дораз не є. Пару стаків все обстало. Городина в мене є, бо городину я туй не хуснув. Та й такое. Всіх ще взяти пару, та й добре. О, пойте. Покажу вам свій тот смоловий чанк. Так. Глядаве місто, де буду просто збирати камінь, бо видите, аж каміння на сесе йде дуже много. Татуй у мої бани дорадуємося, аж піду просто у бока. Так, там бурговчак, там желізо,
Ну, то той маленько розглотився, той. Чуєте? Десь підскакує. Чути? Десь над нами підскакує то-то. Чули сте? Вони в мене се туй спавнили. То я поклав туй помітку, аж туй смоловий чанк. Вони в мене туйся спавнили і підскакували. Я їх туй вбивав. Та діставав їм за них сесі. Смолі. Або це чули сте, ні? Що він туй підскакував десь. Чуєте його? Чути вже десь підскакує, не розумівся, де? Ну добре, свищуся, не буду його тепер глядати. Хотів вам лише показати масштаби, кіком накопав каміння. І все вшитко, що ви видите, що порозонажував, все тут вшитко було каміння, котре я викопав і поклав переплавляти на кам'яну тиглу. А смолову бабу там не знайшов. Смолову бабу з чим не знайшов, бо їй би треба було цілювати. Ну, свищуся на ту бамбулю, я ся ним ще пак верну. Другий раз. Ну, та туй, таке моє газдівство. Туйня ферма лави, туйня прятанка від ендерменів, убиня не кивали. Бо забігав від мені сюди ендермен. Ну, значить що? Щівня є маленько сього. Тоді ще маленько строїти, а далі будемо займатися тераморфованням. Йойте, я вас іще й в загрунь не водив, там теж є обновочка. Невелика, але є. Так. Правда? Такий у нас вийшов образ туйка. Ну, хоч їм трафив колону у ту раму. Уже добрі. Так. А файно визирати з цим із попліснівим із замохнатілим бурговчаком. Дуже файно визирати. Єй, мені ся любить така версія получать штрека. Класно. Нікіта, направду паранна буде така. Піпеу. Ну, а тепер... Ага, а де йду? А треба мені далі маяк покласти, ось де в мене буде колона. Бо тепер все буде дуже приближно. Все буде дуже приближно, там безумно не буде руно 25 блоків.
Покладу се ще хоч 2-3 маяки, та буду видіти. Значить, кіть виціть лечити. Воно буде он там. А ну де? Туєм під ним, айно. Значить, то вже буде там 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Тут буде 25. Ну, я знав, що це цілком не буде руно, або нормально. Нормально. Добре, перший, другий, третій, четвертий, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Приближно. Не мусить бути руненько. Не мусить бути ультра руно. Тепер ще один руносяк, а далі вже крятаємо в того бока. 1. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шестий, сьомий, восьмий, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ну, цяк сюди буде йти. А тут можемо зась завернути в бока. А ви навіть ще один вперед. А ну, поникаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 приблизно буде туй. Айно, а тут вже мусимо завертати. Тут вже мусимо завертати, бо там не хочу, бо у воді був стовп. А може і можемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Та може бути і під водою. Може бути і в воді стовп. Нічого не буде хибіти. Нормально. А тут і завернемо. Я не хочу, бо штрека йшла по сьому мостові, хочу, би йшла окремо. Ну, так і ми вже так близько до Лунгарському, та пойте покажу вам, що в нас тут є. Дуже довгий час я ростив ту хащу смерекову, видите? У мене є смерекова хаща. А, я вам видав указував. Я вам безвільно на минулому стрімі указував. Я купив кактуси, у мене тепер кактуси суд. Ну, а тут йде у нас ферма желіза, та маленькомся ще бавив із генною інженерією. Начинив тут такі всякі чудеса інтересні. Мені було дуже весело. Ну. Ферма желіза доколи фунгує, доколи не фунгує. Я... Паук десь? Ферма желіза доколи не фунгує. Було у мене раз таке ось голем застряв був тут на сьому угликові. Він на тому угликові був задержав і все, і став там. Я його мусив устрілити, бо він упав уже, бо він умер, то бися процес почав заново. А ще деколи, коли голем умирать, та желізо не паде у ладу. Наприклад, тепер упало в ладу. А деколи не паде у ладу, а воно просто там десь на крайчикові сього висить. Ну, а ще по непонятній мені причині всі големи дуже люблять йти в берега. У них там така тусовка, що вони там всі збираються в кучу і витить не гонися вибрати. Містика. А, ну і видите, я тут плужу ліани. Я тут буду спати.
Ну, завісимо ту карту села, аби вони знали, що це в них діє, як ото в них все визирати. Та й тут карта демо хижа. Вона ще не обновлена, тут ще не видко того штрек. Ми тут почали штреку класти, таку на цю яму. В оці ями. Ну. Ну, та туйка теж, видите, ось уже декотрі блоки поміняв їм на замохнатілий бурговчак, бо воно так досить поранно визирати. Тут була моя ферма сихлянки, так можу поїсти. Ще з інтересного, тут теж є в нього много цих блоків з кістками. Купив їм чорну теракоту, і кось мені казав, що з того чорну теракоту можу чинити одну класну штуку. Що її можеш перепалити і з неї щось має іпноє вилізе. Мені це не треба. Поливана теракота якась. А ну перепалім туди половку із цього. Хочу на неї побзерати. Вау, круто! Із цього буду штацію класти. Ну, от якийсь декорачний елемент на штації туди. Класно. Добре. Ідемо далі, вертаємося до нашої штриці. У нас там ще много робот. Дуже много. Мені дуже любить. Так, то у нас вже 10:11 Києва. Ми бавимо 1:30 години. Ну, та слухайте, чи давай такий прогрес є на 1:30 години? Головне, споза того, що я пару днів перед тим накопав все каміння, айно. Представте собі, бо ми тепер сиділи та копали то каміння. Ей, не боре, щоб була файна бавка. Ну, та туйка, кіть будемо завертати. Та най буде... Ні, раз не буду далі маяк класти, раз треба сюди довести саму штреку. Нормально буде. Я на серверові сякої би не побіргав чинити, бо не стачило би ми терпіння. Там на много майдовгу штреку треба класти. Шукаєш? Коли тільки блоків в інвентарьові, та нараз споминав замот на гатижаки. Каміння ліпше би копав на глибині, де є алмази, або там лише глуболупок. Всякого білого не є. Глуболупок мені теж треба буде, та я його піду глядати, піду його копати. То мені треба на мінус 50, та й щось там десь на тих глибинах. Я, сякі чесно, за алмазами сильно не жену. У мене гінде у селові вже є прокачаний ковач, котрий мені може продавати діамантову серсаму всяку. Яся за тим не жену. Мені діаманти треба знайти, хіба аби я собі ще вчинив забаяний стіл. Ну, то айно. Уже забаяний стіл мені мусить буде. Да, як. Йой. Добре. Я за ним тепер... Я тепер не буду за ним йти туди доли. Кіть упав та навхтема.
Ну, значить, тут буде сеся. Що там пишете? А, ну, так за алмази, айно, вже їм казав. Мені тих діамантів аж так много не треба. Просто так ся оказало, о 6 діамантів я можу собі хіба сам учинити та й броню, або я її можу купити. Та... Я буду йти в експедицію, в пещеру, бо мені треба буде глядати золото. Бо без золота я штреку не вчиню. Мені тепер на штреку, на тот проект, який я хочу вчинити. І ой, це тут не мало бути. Це тут не мало бути. Тут сякий можеш покласти, та й сякий. Добре. Паради. Ще один готовий. Що пишете? Ніч не пишете. А чого ми ніч не пишете? Так, дотягнемо, може, ще один вать-два. Та будемо йти спочивати. Будемо, ну як спочивати? Будемо йтися займати просто дачим другом. Так. Я тепер думав за ті гомбічки. Воно такий немусайний компонент, або так файно визирати. Я їх буду давати. Воно натільки нераціонально, я цілий блок всього трачу на одну гомбицю. Що пишеш? Ушвакати за такое, як Як то можеш з-ти писати? Що? З-ти писати? Я тебе не порозумів. Вовкуне, а чи перший раз такое, що я тебе докус не поняв? Ну, мій оригінальний план був, що воно ще буде майтовстою, аж платформа буде в 2 блоки висотою, або мені аж тільки ресурсів не застане. То би було дуже довго. Та й неоправдано довго, я би так повів. Що кажеш? Вовкуне, я тебе не розумів. А не поблизько, то? Ні, нормально видав. Ей, бо парадне місце.
М'ясо на горчиці. Хочу кожен раз сесю з коломийку продовжити так дуже нефайно. Що тобі то ліпше не знати. Ми тільки кладемо штреку, або таку видиш читаву. Мегаломанську таку. Мені барбера треба, ну. Ти мені сяко вже казав. Вже ми під кожним відео пишеш, що ж Мігалю, остригайся. Пак прийде час на то. Не пилуй. Прийде на то час. Добре, що ми треба було? Хотів їм там докласти ще одну, а далі застанемо на щину? Мало би. Докласти ще одну, а далі під двома колонами ще мені треба. Під двома, а то вже буде, значить, під трьома колонами покласти тут і опори. Ясно, що діло сугубо косметичне, айбо мушу. Фіглював над Стасієм, а тепер сам трафив йому то. Є. Ти мене ще май запутав, я ти так уповім. Фіглювавись над Стасієм, а тепер і сам трафив до того. Що ти, щось крав від мене на сервері, це що? Бойнчак не розумів референс. Йой. Та, де? Ну, наніки. Ну, та й ног тема. Щось сказав? Що у нас нового? Матю, не знав, що у нас нового. У мене штрека. Дораз буде. Ну як дораз? Мені ся видить, ож ми низько сесе не докінчимо 100%. Або буде у нас тут ще фаза тераморфовання. Я тобі не казав ще. Ти ще не знаєш, що у нас тут прилажено. Є у тебе такий поранний замохнатілий бурговчак і в мене. Мені ся видить, що косметично сися штрека буде дуже файно визирати. Сись путь мені ся любить. Ну, парада. Аршовом бурговчак? Та ні, я чеканом рубав. Це мені ся привіділо. Бо я вже не довіжав. Кіть кажете, аж купав їм бурговчак аршовом, ну, гонно бити. Гонно бити таке. Та що, дотягнемо ще? Ну, не дотягнемо, то він ся 15 обстало. Та йдемо туди долі. Можу скочити? Не розоб'юся. І ой!
Юй-юй-юй. Це доста заболіло. А. Сяк. Та й порядок. Мої коліна аж заболіли, так і упав. Зіда, що чого пише латинку? А ти чого пишеш латинку, матю? Тебе на то суд якісь найважні причини, якою вовкуна? Причому я не знав, як вовкуна звати. Та який чесно, не раз їмся і не звідав. Має бути ганьба? Челендж! То тепер так ся називає, так? Ага, tu його маєш. Так. Так. Не знаю, мені ся так любить. Мені ся так любить просто все строїти. І воно ся в мене получать такое, як я собі задумав. Не все руно блок до блока, або я не аж читав перфекціоніст, і мені то абсолютно не хибить. Так. Так. Ну, файно возирати. Зась? Такі комош. Мені ся видить, вони вже дуже часто тут проходять. Мені ся видить, вони тут аж пречасто ходять. А він не вмер, він просто впав у яму. А де то ти з прапором? Де вони сиділи? А, Гіндесут. Ну, кивайся. Мені ся так видить, ото, що прочитав був, та направду фунгує. Міняться тяжкість бавки, чим більше я часу проводжу в якомусь конкретному містові. Ну, наприклад, тепер я кругом хижі дораз 200 днів безвиходно сидів, бо я то чинив. Я фармив желізо на АФК. Все, задеспавнився, це що? Це може його там зомбі вбили? Із лопатою? Зомбі з желізною лопатою? Ого. Ну добре, свистатися. Я тільки з 200 днів АФК фармив желізо, і споза того
Локальна сложність вирос. А, ні, Local Difficulty 2.06. Айно, воно точно росте. Бо у мене по прихижу там Local Difficulty вже 2.7. А тут лише 2.0. Йой. То вже много. Сяк. Коли маєте Пасху, тать коли? В неділю, ні? В неділю буде Пасха. А, на серверові у нас Пасха буде мало май пізно. На слідуючий день. Кіть знаєте. Хмари ти зелені. Сяк. Ну, добрі. Із цими ми рішили. Ай! Так, тепер лиш би на кріперася, лиш би на кріпера не натрафити, то будемо в порядку. А! Нет! А! Ай, там кріпер. Я за на нього свищую дует. Доста було доганяння за один день. Йой, дома можешся виспати. Все. Ну, так і буду мати час та прийду. Ну на серверові планувались ми то в понеділок уже вчинити, бо у саму неділю... Ого, кілько їх много. Ну, та никайте, туй. Local Difficulty 3.16. Юй, та воно так росте. Шиковно. Та мені тепер треба йти десь геть, бо мене дома будуть фурт гнобити, фурт на нього будуть нападати. Ні? Добрі, сихуня вже приповно. Що у нього ще тут інтересного є? Ідімте то-то. Ідімте садити мох. Що у нас тут із перепалюванням каміння? Добрі. І себе ми де туди розклали дочасно. Так си гадав, ось із штреку на низький раз кінчимо. Ану, натягнімося на неї цяк здалека. Кріпензіо, слухайте. Кріпелла гінде така. Ну, паранно буде. Туйка я іся ще приріхту, ісе не творіться, ісе не сяк у мене буде. Штацію я буду класти на слідуючому стрімові. Я си тепер лише придумав все. Ну, а що б хотів повісти? Давно, коли я лише зачинав самобавці, ще в мене не було желізної броні, та й то все. Та вийшов я був із хижі, та біжу аж у село, і никав щось там далеко від цього. Я подумав, що рейдери, ото була корова. Йой. Меалю, то твої фанати просто авать гейтери. Ака штрека Апонія. Що? Що пишеш? Ти? Нічого не розумію. Ну, сама штрека вже файно визира. Платформа паранна. Тут ще тут і гомбички пак буду розкладувати, та й саму колію. Айбо вже видимо, аж сього доста бися тручало дали. Кіть буде мало, та по 3 буду класти. Файно буде.
Нігде не забув ісе покласти, ні? Паранно. Ще може навіть на декотрі ліани так понавішувати. Кіть. Ну, то вже таке, то вже буде видко. Пойте займатися тераморфованням. Я хотів попробувати, це воно направду так фунгує, я собі я був виникав. Значить, що нам на то треба буде? Нам на то треба буде мох, копачку, та й кістяний порох. Кістяний порох гінде зараз візьмемо, там ще було повно. Так. Тут всіх достайся, ще плавить, добрі. Казали ось мох, кіт на нього посипати кістяним порохом, та він буде перетворювати блоки кругом себе теж на мох. Йдемо поникаємо. Я вам ся не хвалив. У мене тільки новий сусіда. Я ще не знав, що з ним чинити, та й як його звати, або... Нараз тут сидить. Ну, є в мене тут сякий, видите, кутик, у котрому я посадив смерек та й темний дуб. Та я так си гадав, що я тільки будуся займати тераморфованням. Сяк. Воно фунгує! Класно! І це що, тепер теж мох? І це все тепер мох. І в мене є ще й то. Нове дерево. Ага, бо мені тепер це все треба землю закласти. Обовно наново було то. Або никайте, у мене... Я один раз завнадів, а у мене вже 28 блоків моха. І це дуже сильно. Кампець. А це що? Це азалія, і це цвітуча азалія. Ага, і це дерева, які я можу собі окремо ще посадити. Кампець. У мене вже повний стак почти. У мене вже дораз повний стак, та ще й коврик. Та я можу спокійно собі тераморфувати цю цілу зону, кілько буду хотіти. Ж треба, ми видав, землі ще набрати десь. Кампець. Класно. А воно і в долину пішло. Ай-яй-яй, це я не планував, чекайте. Чим бим заклав раз? Добре. Коври, блок моха. Супер. Все значить... А ну й думай далі. Я застряв у заліях. Йой, розбилося. Рукою можу? Можу і рукою, добре. Ого, він що, і камінь перечинив? Ні, камінь не перечинив. Ага, лиш землю.
Круто. Все. Все, декоровання буде. Декоровання буде паранне. Ну і тепер з моха я буду годен чинити тут і. Це таке безконечне джерело. Тут треба буде маленько порядок навести, правда. Позакладувати. Так і має бути. Бо вже в мене 2 повні стаки моху, 22 ковра та й азалії. Всі азалії теж треба десь посадити, попробувати. Як вони визирають. А ну і ну посадимо десь тут. Поникаємо, що воно взагалі таке. Ага. Ну, файно, файно. А просто? Просто азалія. А вони інакі. Вони інакі виросли. Тут і кущі можеш плеснути кістяним порохом та буде ціле дерево. Ай-ай-ай. Має парадно позиратися азалія. Або це обидва азалії. Цвітуча азалія та й просто азалія. Або вони інакі. Вони не ідентичні, а вони структурно інакі виросли. Та одну се посажу сперед хижі. Це навіть 2 се посажу сперед хижі. Зараз буду видіти. Все, піцяцько кістяного пороха та й тільки щастя. Знаєте, що вам забув був? Хотів ще у хижі покласти, бо заїсти пекло, заки я тут хожу. О, і ну можеш ще тую палити. На параду. Єну з другого бока. Десь туй. Цяк. Ну, файно. Файно, мені сі любить. Та й кругом хижі ще посажу, якраз у мене ще доста сих є. Це є дещо нове на сервері. Я не знав, чесно, у мене не було часу, я на сервер дуже давно не заходив. Не знав, що ти казати. На серверові скоро буде Пасха. І це то, що знав точно. О. Ха-ха. Класно. Місі любить. Я вам свою карту указував, айно. Лиш на ній штреки ще не є. А то мені треба буде кожний дараб виціть, знімати. І ти нести туди, і він це буде обновляти, ні? А сись уже ся обновив. Де? Дем. Сись. Та й сись. Всі 2 мені треба обновити ще. І сись я вже обновив. А як так? Мені їх достав руку взяти? А я думав, що треба туди піти. Сись я ще не обновив.
Тресно, ба чого? О, тепер це вже вималювало. Все, конець. А тот далі. Дальший. Ну, я туди ще штреку не довів, правда. Там уже в воді буде хоч тот один. А, вже є. Є, обновилося, добре. Не дуже понятно мені, як ця система робить, та й робить. Добре, добре. Вже маємо штреку і на карті. Було файно позирати стрім, іду спати. Ну, добре, неба, я теж якраз будуся сохраняти через пару минут. Я лише йду посажу собі ще перед хижі сесії Азалії десь. Та й теж буду йти гет. Штреку вже буду дочинювати на слідуючому стрімові. Так, туйк посадимо тут ту Азалію. Десь там. Вау, парада. Класно. Любить мися це дерево. Титуєнно. Класно. Та й з цього боку. Ага, туйся кріпер взорвав, бо все треба закласти дораз. Вау. Парада. У мене і землі не є з собою. І там треба позакладувати. Це мені треба ще десь землю наобирати, нанюпати. Так. Ні, це у мене буде туй. Туй у мене другий коврик. А, і це я хотів попробувати. Це воно так получиться гестин. Це получиться мені за мохнатілий бурговчак так само легко вчинити. Айно. А кить я лиш то. Айно, то треба цілий, значить, стак на то вихоснувати. Ну, добре, добре. Добре, всяк нормально, всяк нормально. Так. Що, ура? А, свистатися найшліпше за кирилицю не є і не буде. Ха-ха. І се, ура. Я тебе поняв. Так, то у нас сейздараб, і це у нас сейздараб. Ну, а тепер ми вже видимо нашу штреку на карті. Супер. Значить, вона дійде досить, до цієї цятки. Тут ми завернемо на один усього бока. Далі сюди, далі всього бока, і тут десь у нас на границі цього піска, десь тут у нас має бути штація. Я собі то так вижу. То б мало бути добрі. Йоу. Така у нас карта невелика. Міста на неї немного. То лиш наш маленький сурдик буде видко. Ну, тут у мене вже то-то. Азалія росте, та й тут теж. Так, яму від кріпера точно треба закласти. То ганьба сміх. А кіть до нядако прийде у мене там. То тут і страхи. Ну та й тут вже много майкомфортно. Косиці, то сесе. Паранно.
з чим той не раз не видів пса. Інтересно було б приручити єдного у самобавці. Так, як ото було? Так нормально визирати? Нормально. Ну та що? То видав буде на низьке швидко, люди добрі. Низьки сме файно пострімили, цілих 2 години. Поклали сме дараб штреки. Такий вже доста читавий гінде. Ой, туди міст веде. Дуже файно. Я собою дуже довольний. У нас низько файно прокачалося газдівство. Буде штрека в Ленгарської. На слідуючому стрімові ми докладемо штреку, будемо класти штацію. Юй, знаєте, що забув? Забув записати все у книжку. Я забув записати, що я зробив у книжку. Йой-йой. Ганьба сміх. Ну, а коли мися розберемо вже із штреку, будемо ходити у експедицію. Бо мені інтересно походити кругом, поникати, де я жив. Бо я, чесно, далеко не ходив. Я ходив туди, там, видите, ліс. Хаща така. Зато в хащу велика зарва, за зарву ще хаща, а зато в хащу пак дали море. Так. Значить, книга. Можеш казати, що хижу я доклав, бо хижа готова. Хижа паранна готова. Є. Смерека штрека Уленгарської. Можеш казати кюко. Дас 30% поклали сме. Чого лише 30%? Бо нам ще треба декоровання докінчити, тут і гомбички понакладувати, світла понакладувати, саму штреку докласти. Ож каркас, якийсь ми вчинили, то ще лупина. Там ще повно роботи. Ну та й кожна штація теж буде частиною штрек. Віто, Бандера, Кампець. Та ви так пізно прийшли, я вже якраз сохранявся. Зараз будемо йти геть. Напівавтоматична ферма городина, експедиція на щільне село, ферма з фрасами. Ферма з фрасами буде та, що інтересне, бо я такое теж ще ніде не чинив. Діамантовий чекан, Нетher, ферма тростина автоматична. Ну, план понятний. План понятний. Ну, шкода, бо щось хотів чоловіче. Вже 11 годин Києва, а то вже чесні люди йдуть спати. Чесні люди йдуть спати, бо завтра на роботу. Я своє газдівство низьке обхожувати не буду, тут би з цим ще теж навести порядок. Треба б позбирати урожай по-людськи. Та й гриби теж. І я порозумів, що гриби теж можеш у компостерові перечинювати на кістяний порох. Я за то не знав. Я за то май давно не знав. Ну і це зась можу швидко перечинити на сесе, на мох. То вже другий раз. А от ні. Тераморфовання таке. Докус міняв місність. Та бо воно просто бере землю та перечинює землю у мох. Кампець. Це я собі тут таке якось болото чиню з цього. Землю на мох перечинює. Я в шокові. Ну добре, йдемо. З тимся ще набавимо. Ще з таких моїх глобальних планів, що се туди не дописав, що треба буде знайти сніг. Ото важний фактор, важне здогаття.
Здобуття. Що? А злі? Йо, я щось пропустив, чоловіче. А щось я звідав? За злих? Ож добрі люди йдуть, добрі газдові йдуть спати. Ну злі можуть продовжувати стрім замість мене, бо я вже не буду берувати. Я ся й наробив низько. І пак далі ще, видите, вам треба пострімити. З вами треба заприказувати. А ко спати буде? Із грибівся робить файна мачанка, буде 4 голода. Айно, согласний, айбо із того грибного мачанку є jedna велика проблема. Вона много занимат міста. Бо ти не можеш ацяк складувати у штоус, а кожна грибна мачанка тобі буде окреме, так? Туся вже не піло так наплавило, почти все се перепилило, файно. Який сет. Так само у мене тут є з готовим мідінням. Є гуляші струська, їх не можеш скласти в штоус. Кожний у дерев'яному тарілові окреме. То дуже нераціонально. Який. Де мій верштак? Грибна поливка. Єдна, грибна поливка друга, і вже на сисюся не кладе, мусить бути окреме. Ото дуже невигодно. Шкода. Так, все було туй. Я йдуся виспати. І у бавці, і в реальному світові теж вже би треба. Та я вам всім красно дякую, бо ми на низьки вже будемося закривати. Все, фініта ля комедія. Зомбі горять, та й найгорять. Я вам кажу, яке у мене файне газдівство, яка у мене файна хишка. Напослід. Помню, був у мене береговський інтернет, та не робив цілий гід, та сидів на 4G, та провівся камелот за 3000, та хоч робить нормально. І не боре. Підписуйся на Telegram, я там фурт кажу, коли йдемо стрімити. То аби другий раз не пропустив. Добрі? Все. Щасливо, майтеся. Ні, завтра ніч не буде. Буде аж, не знаю, кидай біг та в неділю, а вать у понеділок. Буду видіти. Кажу, буду голосити в Телеграмі. Підписуйтеся. Все, щасливо. Пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів. Майтеся.